Як у Петрика у портфелі невивчені уроки завелися. Це сталося відразу після весняних канікул, коли годинники перевели на годину вперед, вкравши у дітей цілих 60 хвилин солодкого сну. А сонечко вже яскраво світило та дозволяло не одягати на вулиці шапку, поки батьки не бачать. Ой, саме так у Петрика завелася брехня, і це трохи інша казка. Але продовжимо. У синьому картатому рюкзаку з широкими шлейками жили собі зошити. Деякі були у клітинку, інші – у лінійку. У одних частіше цифри і числа змагалися за правильність рівнянь, а у інших букви і слова любили пересваритися і тому часто відверталися одна від одної. Ніколи не бачили, як букви сваряться і розходяться по різні боки аркуша? Ех, а от у нашого Петрика це було майже на кожній сторінці. То М та Я вимагали до себе апостроф і не хотіли ставати поряд, то числівники з різними відмінками ніяк не хотіли бути разом, то частки вимагали поставити між собою дефіси, то заголовок твору повсякчас просився на окремий рядок та ще й вимагав бути по центру. І Петрик з ними боровся як міг. З'єднував те, що пишеться окремо, ліпив заголовок до домашньої роботи, або ж писав його на початку рядка і зразу ж дописував свою розповідь, поки той не втік на інший аркуш. І якщо цифри в математиці ще якось могли змиритися з можливим гуманітарним нахилом Петрика, то букви не здавалися ніяк і забирали у школяра багато сил та часу. Варто нагадати, що Петрик не дуже цим переймався і все частіше міг запевнити батьків, що уроки зроблені, не діставши жодного зошита з портфеля. А що в школі? У школі він говорив, що зошит з виконаними завданнями забув вдома. Саме так у Петрика завелися невиконані уроки, які з кожним днем лише збільшувалися у своїх розмірах і ось-ось мали б вибухнути. А якщо до цього додати забутий, надкушений бутерброд і гниле яблуко, то ефект вибуху мав би вразити всіх навколо. Не спілкуйтесь з такими, як Петрик. Хто його знає, що він там носить у тому рюкзаку та коли воно вибухне? Стережіться! Поки невиконані уроки накопичувалися, зошити з буквами та цифрами дуже занепокоїлися, адже хлопець розумний і може гарно вчитися, проте потребує допомоги. От тоді головні герої Петрикового рюкзака зібралися разом і почали думати, як же допомогти хлопцю. Одного разу, прийшовши зі школи, Петрик закинув портфеля на парту і взявся до телефонних ігор. Поки гра запускалася на екрані, раптово з'явилося повідомлення. Невиконані уроки вимагають уваги. Невиконані уроки вимагають уваги. Увага! Невиконані уроки заполонили світ. Це небезпечно. Петрик спочатку здивувався, але потім вирішив, що це якась помилка і продовжив гру. Поки боровся з персонажем, зрозумів, що зголоднів, тому пішов на кухню, аби знайти щось смачненьке. Дивлячись в телефон, Петрик однією рукою почав нишпорити по столу і з криком відсахнувся, бо йому здалося, що щось чорне і маленьке намагалося його вкусити, а коли поглянув туди, то побачив, як букви з страшними гримасами та своїми маленькими кулачками намагалися дотягнутися до Петрика, аби хоч вщипнути. Хлопчик протер очі, глибоко вдихнув і знову поглянув на стіл. Нічого не було, лише яблуко та мамин пиріг зі смородиною. Зваливши все на перевтому та голод, школяр продовжив гратися. Тим часом букви, зошити та уроки продовжували думати, що ж його робити, бо ні попередження, ні погрози з Петриком не спрацювали.
На наступний день до цього питання приєдналися підручники. Оскільки потрібно було вивчити вірш, Петрик вирішив все ж заглянути у свій портфель, аби дістати книжку та хоча б дізнатися, наскільки той твір великий. Ні, вчити він його аж ніяк не був налаштований, на жаль. І ось тут почалося. Спочатку підручник ніяк не можна було знайти в портфелі. Потім сторінки ніби склеїлися якимсь магічним суперклеєм і не піддавалися школяру. Ледве-ледве Петрику вдалося його розгорнути. Тільки потім, скільки Петрик не тер очі, нічого прочитати не міг, адже заголовки змішалися з основним текстом, нумерація сторінок була всюди і точно не по порядку. Спочатку йшов набір буква, потім багато ком, тире, апострофів. Вірші змішалися з прозою і сторінки стали схожими на якийсь закодований шифр. Деякі цифри та букви стояли догори дригом. Інші всіляко намагалися прилягти, ніби два дні воду відрами носили і втомилися. Петрик закривав книжку і знову відкривав, ніби хотів її перезавантажити як гру, аби виправити недоліки. Проте це нічого не змінювало. В підручнику панував хаос. Хлопець по-справжньому розгубився. Адже так бути не повинно. Ні, він не плакав і не сердився. Його добре серце все ж вірило, що вихід має бути, треба лише його знайти. І тут школяр згадав про повідомлення на телефоні, про кусючі букви на столі і про самі невиконані уроки. Як тільки він про це подумав, букви в підручнику почали потрохи повертатися на свої місця. Малий поліз до портфеля, дістав зошити, щоденника, ручку і взявся наздоганяти все, що за цей час накопичилося. А справ було дійсно чимало. Почав з математики, потім підготував природу та здоров'я, аж тільки потім дістався до української мови, де букви все ще сварилися і розходилися на різні кінці аркуша. З цим було найважче, адже спочатку потрібно було розібратися з правилами, а потім лише писати. Добре, що на початку зошита вже були червоні зауваження вчителя та виправлення помилок. 2 квітня – домашня робота, вправа, підкреслити. Потихеньку справа пішла. Вже було зрозуміло, чого заголовок вимагає до себе стільки уваги, нащо робити абзаци та чому між певними буквами мають бути апострофи. За цим усім тихенько спостерігали цифри, букви, підручники, зошити. Навіть кіт-банан сівся біля хлопця і дивився, щоб літери не сварилися даремно. З кожним новим словом почерк ставав все краще, слова складалися рівненько, не все вдавалося відразу, але ж і покращення важко було не помітити. Так пройшло 2 дні. Петрик дуже натомився, але зробив, навіть про ігри забув, бо ж то забирало сили й час, а у малого було лише велике бажання виспатися. Вранці у понеділок Петрик склав все у портфель та пішов до школи. Він весь час сумнівався, чи точно все виконав. Йому постійно здавалося, що букви продовжують бігати по книжці, і це побачать інші діти. Інколи ноги самі завертали його додому, але школяр не здавався і все ж встиг на перший урок. Яке ж він відчув полегшення, коли відкрив книжку та зошита, а там все було в порядку. Так, букви на рядках трохи ще кланялися і хотіли спати, але їх можна було спокійно прочитати і навіть у слові «м'яч» апостроф уже на своєму місці був. Урок пройшов дуже швидко і легко. Хлопцю сподобалося бути в курсі теми, піднімати руки та правильно відповідати на запитання вчителя. Навіть першу гарну оцінку отримав за активність. Проте
Він не підозрював, що в той час у портфелі кружляли та весело співали не лише букви, а й цифри, адже в них знову є надія, що Петрик полюбить ще й математику. Шкільний день пролетів непомітно. Мамин обід був дуже смачний, а за домашнє завдання школяр взявся одразу, аби завтра знову бути в курсі всіх важливих подій та знань. Чи забув про телефон? Ні, не забув, але брав його лише тоді, коли всі обов'язкові завдання вже були виконані. До речі, якби на хлопця не подіяв підручник з віршем, який неможливо було прочитати, то у букв та зошитів був ще один запасний план. Але нехай краще про нього ніхто не дізнається.